вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітаю всіх на каналі позитивного святкового настрою. З вами я, Марина Полончак. І сьогодні свій день народження відзначає чудовий син, прекрасний брат, а разом з тим керівник компанії Legal Slovakia Кулик Назарій. Вітання приймайте, Назари, від люблячих батьків, сестрички Мирослави з чоловіком Василем та племінничком Юрчиком та від люблячої дівчини Аліни. Вітає вся родина, і хочуть вони побажати для вас величезних і світлих досягнень у житті. Ви великий молодець, і буде цілком закономірним, якщо в житті ви досягнете найбільшого. Чого бажають вам найрідніші люди, а разом з тим вони завжди хочуть бачити вас здоровим, усміхненим, щасливим, оточеним любов'ю, бути успішним і щоб завжди поряд з вами крокувало справжнє людське щастя, удача та прекрасні віддані вам люди. Наш дорогенький, будь щасливий, бажають найрідніші. Будь Господом благословений і хай здійсняться всі твої мрії, плани та надії. Ну а ми, твоя родина, завжди радітимемо всім твоїм успіхам, кожному твоєму вдалому кроку. Любимо тебе всім серцем, наш дорогенький, і щиро хочемо привітати тебе зі святом пісенним дарунком. Як багато